Всім привіт-привіт, мої шановні друзі, я продовжую грати в ігрушку Hotel, тобто готель. Ця ігрушка, друзі, на диво, як кажуть, дуже цікава, така, знаєте, атмосферна, щось в ній є, містичне і так далі. Да, вона не популярна, але все ж таки потрібно її пройти, досить така цікава, я думаю, вам подобається. Тому, на що ми зупинилися? Зупинилися ми на тому, що у нас є головоломка, тобто потрібно ці шпиндельки, шпинделька, чи як вона називається, повертати їх в правильній послідовності. Що ж ви думаєте, друзі? Я, напевно, хвилин 40, можливо, і годину, не знаю, можливо, і більше, бігав, як його крутити. Підказок начебто ніде не знаходив в інтернеті. Важко знайти взагалі проходження цієї гри, дуже мало. Мабуть, її ніде й немає. Можливо, десь є, але я, знаєте, шукав так дуже поверхностно, але все ж таки не знайшов проходження. Ну і що ж, бігав, крутив, не виходить. Що робити? Піднімаю, кажуть, голову, очі вгору, а дивіться, підсказки. Ось ці самі трикутнички. На стелі якісь золоті символи, схожі на якісь маленькі трикутники. Я в попередній серії їх не прочитав, через те, і не бачив їх. Але ж вони, потрібно бути дуже уважним, щоб розгадувати такі загадки. Тому давайте, дивіться. Я ще, виходить, це перший шпиндельок на праворуч, цей вгору, вниз і праворуч, тобто останній. Давайте спробуємо. Так, праворуч, це вже поставив тільки що. Вгору. Так, вгору. Зараз вниз шпиндельок поставимо. І праворуч. І все, бачите, нам щось відкрилося. Я молодець чи як? За одним із дзеркал приховувався потаємний сейф. А що там в сейфі? Сувій. Цей сувій виглядає таким старим, що я навіть боюсь торкатись його. Таке враження, що він одразу ж розсипеться на порох. Книги. Трохи книг про єгипетську культуру, архітектуру і ритуали. Щось не хочеться читати. Так, що це в нас? Це у нас шкіряний мішечок із п'яти кольоровими кульками. Класні звіті, щоб розглянути. Угу, дивіться, зелений, фіолетовий, красний, синій, жовтий. Прям як прапор України, друзі. Так. Бачите, синій, жовтий. Так, що ми робити, не знаємо ще, але будемо дивитися. О, а ось це вже цікаво. Піраміди із єгипетськими символами на них. Мило, я взяла б одну таку, щоб прикрасити вітальню. Тобто все, да? Все, це ми взяли. Тепер ми куди йдемо? Тут не потрібно нічого вставити, нічого. Напевно, ні. Виходимо. А тут? Теж такого немає, нічого цікавого. Ну, напевно, виходимо, друзі. Тут ми все вже обшукали. О, ось і Грінліф. Здравствуйте, інспекторе. Що ви тут робите, детективе? А, це Матіс. Я просто йшла повз. Будьте такі ласкаві, пройдіть до бальної зали, негайно. Навіщо? Що сталося? Все гаразд, я розкрив цю справу і збираюсь з усіма поділитися подробицями у бальній залі. З усіма? Журналістами? Пересвідчитись в тому, що в готелі більше не відбувається ніяких темних справ. І всі гості та персонал у безпеці – мій обов'язок. Що ви з'ясували з приводу намиста? Детективе Брайнстоун, я не збираюся розкривати усі карти прямо тут. Ідіть до бальної зали і там все дізнаєтесь. Розкривати карти – це вам не гра, детективе Матіс. Що ви з'ясували? Всьому свій час, детективе. Скажіть мені ось що. Кілька хвилин тому я проходив повз кабінет пана Грінліфа, і мені здалося, я чув ваш голос. Так, я говорила з власником готелю, у мене були запитання по справі. По справі? Я вже допитував його, вам слід запитати, у мене його свідчення. У вас? Я веду своє власне розслідування.
Якщо ви не збираєтесь розкривати переді мною карти, я думаю, буде справедливо, якщо я все з'ясую сама. Зрозуміло, ну що ж, якщо ви хочете пограти, то почнемо гру. 5 хвилин по тому. Детектив Матіс, пані та панове, скажу коротко, а це хто такі? Скажу коротко, я знайшов намисто і розкрив так званий злочин, що насправді не є таким. Намисто випало з вікна, його було знайдено в найближчих кущах. А щодо дівчини в комі, нею займаються відмінні паризькі лікарі. Вони все з'ясують, справу закрито. Дякую за увагу. Детектив Матіс, я можу з вами поговорити? Що знову? Що, знову? Вам не здається, все це занадто підозріло простим. Намисто випало з вікна, а причина коми – поганий стан здоров'я? Ви не думаєте, що за цим стоїть щось більше? Ви повинні зрозуміти, детективи, що вся ця справа – одне величезне непорозуміння, і жодної потреби залишатись тут більше немає. Ви їдете? Щойно я запишу звіт і закінчу паперову тяганину. Я так думаю, що завтра ви також залишите це місце. Я? О, так, звичайно, мені теж треба покінчити зі своєю бюрократичною частиною. А потім я поїду, якщо хочете, можемо поїхати разом. Що? Та ні, я маю на увазі, що не бачу сенсу, я поїду рано вранці. Крім того, ви мені не подобаєтесь. Я б дуже не хотів сидіти з вами в одному потязі, та невимушено розмовляти про погоду. Ох, боронь Боже, я в житті не стала б із вами розмовляти, детективе. Глузуєте з мене? Та ніколи в житті. Прощавайте, пані Брайнстоун. Сподіваюсь, ніколи вас більше не побачити. Взаємно. Прощавайте і ви. У вашій електронній скринці новий лист. Тобто йдемо до ноутбука. Читати тут нічого немає. Потім все будемо. Нам щось Хаві скинув. Напевно. Ага, за ці ж. Ксаві, вітаю тебе. Спочатку я бува подумав, що ці плити – звичайний єгипетський сувенір для туристів. Але я просканував усю базу даних артефактів і не зміг знайти жодної згадки про них. Хай там як, вони незвичайні, якщо вже ти до мене звернулася. Я точно можу сказати, що вони із Єгипту. Вік за фотографіями визначити складно. Але судячи із письмен, це десь між 12 і 13 династіями. Тобто їм приблизно 1700-1800 років. Я не можу сказати, що саме вони означають, але цілком впевнений, що ці штукенці раніше ніхто не бачив, і на чорному ринку за них можна отримати чималі гроші. Сподіваюся, що допоміг. До зв'язку, Ксаві. Так, друзі, але що це нам дає? О, нам хтось дзвонить. А, старший інспектор Сем Маклауд. Біджі, алло, чорт би забрав ці міжнародні дзвінки. Біджі, ти чуєш мене? На тебе кричати, шефе, я чую до вас, чую. Дякувати Богу, цього разу ви не перепутали часові пояси. Так, я попросив секретаря розрахувати правильний час для дзвінка. Також у мене є новини із паризького Інтерполу. Вони сказали мені, що справу розкрито. Це правда? Як би це сказати, пане? Детектив Матіс вважає, що він розкрив цей злочин. Але ти вважаєш, що це не так. У такій миті я пишаюсь тим, що ти працюєш на мене. О, пане, не варто. У будь-якому випадку я б хотіла ще трохи попрацювати над цією справою, якщо ви не проти. Звісно, я довіряю тобі. Тримай мене в курсі, якщо знайдеш щось незвичайне. Незвичайне? Наприклад, що? Алло? Поклав слухавку. Не можу повірити. Наступного ранку. Тобто ми вже... Така гробова тиша, друзі. Так, давайте збережемо гру. Так, Хотел. Написуємо хотел два рази. Хай так буде. Так. Гру збережено, друзі. Що ми маємо? Маємо шкіряний мішечок. Кульками, навіщо він нам, не знаю. Мій ноутбук. Тут такого нічого не змінилося. Нічого тут не змінилося. І так далі. Тому. Виходимо звідси.
Тут теж нічого не змінилося. Кімната. Там, якщо, друзі, чуєте зараз на фоні телефон, грає, то вибачайте. Якщо не чуєте, то слава Богу. Так, йдемо сюди. Така гробова тиша, знаєте, такий... Атмосфера така. Зараз якби хтось вискочив із-за угла, так... Але, мабуть, це не та гра, щоб тут таке було. Далі по холу. Статуя. Тут нічого ми не можемо зробити, ні, нічого ми не зробимо. Значить, виходимо взагалі звідси. Виходимо вниз. О, дворецький. Поспілкуємось з дворецьким, друзі. Доброго ранку, детективе. Чи добре вам спалося? Спалося? Ні, майже всю ніч я була на ногах. І коли нарешті мені вдалося заснути, мені снились такі сни, від яких я втомилася ще більше. Мені дуже шкода, детективе. Чи не бажаєте чашечку чаю, щоб заспокоїтися? Я в порядку, дякую, я просто піду прогуляюся. Чудово, пані Грінлів питала про вас. Пані Грінлів, ніфіга собі, вже приїхала. Вона чекає на вас у ресторані. Вона не казала навіщо? Боюся, що ні, але вона знає про вашу бесіду з паном Грінліфом. Я випадково почув їхню розмову в холі. Чи можу я поговорити із паном Грінліфом до зустрічі з його дружиною? Боюся, що зараз пан Грінліф не зможе вас прийняти. Його немає? Я не знаю, детективе. Пані Грінліф сказала мені, що на даний момент він недоступний. Що це означає? Вам доведеться запитати це в неї, детективе. Ви ще щось хочете сказати мені? Чесно кажучи, у пані Грінліф сьогодні зранку жахливий настрій, тому я порадив вам бути з нею вічливішою. Зрозуміло, дякую. До зустрічі. Ну, ходімо в ресторан. Поспілкуємося з нею. Ось і ресторан. Ресторан. Ух ти, дивіться. З вас і для чищення візьмемо. Так не пальоно. Так не пальоно. Серветки візьмемо, хай буде. Навіщо вони нам потрібні, знаю. О, я скомбінував, дивіться. Скомбінував. Давайте поспілкуємось. Пан Грінліф, пані Грінліф. Доброго ранку, мені сказали, що ви хотіли зустрітися зі мною. Доброго ранку, детективе. Мене звати Атія Грінліф, таке ім'я Атія. І я прошу вас залишити готель негайно. Мені не дуже подобається ваш тон, пані Грінліф. Детективи, мені начхати, я знаю тільки те, що коли я повернулася, я виявила в готелі повну розруху гостей, які роз'їжджаються, двох поліцейських, які допитують і дістають усіх навколо, незрозуміло через що. Через дівчину, яка захворіла? Я можу все пояснити. Будь ласка, заспокойтеся. Мій спокій – це не ваша справа, пані. У вас тут немає ніяких прав, і я хочу, щоб ви залишили це місце. Слухайте мене уважно, Атіє. Це спільне розслідування наших країн. Один телефонний дзвінок, і може статися дипломатичний скандал. Я думаю, ви б не хотіли, аби ваш готель у це вплутувався. Як ви смієте залякувати мене, перебуваючи в моєму власному готелі? Я тут розслідую злочин. Я завершу своє розслідування, і тільки потім поїду. Все зрозуміло? Ви завершите своє розслідування сьогодні. А завтра від самого ранку вашої ноги тут не буде. Тут вам немає чого розслідувати. Я гадаю, ми домовилися. Так. Ну от бачите, не було потреби кричати один на одного. Згодна, детективи, давайте поводитися як цивілізовані люди. Да, непроста вона якась. Щось вона від нас ховає. Щось таке, знаєте? Я можу поставити кілька запитань? Ну якщо ви наполягаєте. Що ви знаєте про дівчину або її намисто? Небагато. Я навіть не знала про скоєний злочин до вчорашнього дзвінка. Хто вам дзвонив? Мій дурний чоловік думав, що у нього все під контролем. Тож я прилетіла сюди першим літаком до Франції, сьогодні вранці. Де ви були до цих подій? Я насолоджувала чудовим масажем у спа-готелі в Малібу. Хочете перевірити моє алібі? Якщо це не важко. Готель називається «Золотий світанок», і я буваю там часто. Я випадково помітила кілька ящиків, які доставили вчора. Один із них впав на підлогу і відкрився, і я побачила всередині єгипетський артефакт. Зрозуміло. У вас гостре око, детективи. Так, це дійсно мої таблички. Я виграла їх на аукціоні, і у мене є всі папери, що підтверджують це.
Вони у вас тут? Так, я передбачила, що ви зацікавитесь ящиками, якщо вже випадково через них спотикаєтесь. А ви завбачили, пані Грінліф. Отже, що це за таблички? Звичайні прикраси, детективе. Мене надзвичайно захоплює все, що пов'язано із єгипетською культурою, і я хотіла прикрасити цими табличками свій басейн. Що у них написано? Басейн? У багатих свої чудесії. Але вони сказали мені, що на них написано. Вони описують древній ритуал, який воскрешає душі мертвих. Вони дуже цінні. Ви плануєте використати їх за призначенням? Не кажіть дурниць, детективе, чудес не буває. Але зізнайтеся, закляття воскресіння могло б стати в нагоді. Не будьте дитиною, детективе, у мене немає часу на ці ігри. У вас є ще запитання? Можу я поговорити з вашим чоловіком? Та ми вже говорили. Його немає в готелі, у нього термінові справи в Парижі. Які такі справи? Він повинен сплатити річні податки за готель. І він повинен зробити це просто зараз? Дуже вдалий момент, чи не так? Я не знаю, що ви маєте на увазі, детективи. Він повернеться через декілька днів. Якщо хочете поговорити з ним, їдьте в Париж. І зв'яжіться із його адвокатом. Вам призначать зустріч. Щодо привидів у готелі. Він колись говорив із вами про привидів у цьому готелі. Ха, не звертайте уваги, він так намагається збільшити популярність готелю. Він вірить, що історії про привидів приваблюють відвідувачів. Тобто ви ніколи не бачили тут привидів? Ха-ха-ха, детективи, ну що ви справді? Привидів не існує. Чи можливо ви бачили їх? Ні, тобто ні, а вже ж ні. Щось іще, детективи? Ні, спасибо за ваше терпіння, пані Грінліф. Сарказм непоганий, мені подобається це в людях. До побачення, детективи. Хм. Да. Не дуже ми багато таких знали в неї. Взагалі музики немає. Так, добре. Волога серфетка з миючим засобом. Навіщо вона нам? Давайте будемо тут дуже уважними, друзі. Можливо, щось пропустимо. Так. Кого тут нічого немає, напевно. Виходимо звідси. Кабінет власника. Зачинений кабінет. О, уже в підвал двері закрила. Хазяйка. Власника теж закрила. Виходимо сюди. З дворецьким ми не можемо поспілкуватися, тому виходимо сюди. Вона так ходиться, знаєте, як контужена начебто. Так. Давайте вийдемо сюди тепер. Десь, можливо, ще щось з'явилося нове. О, можна бібліотеку пройти. Це чудово. І до бальної зали. І сюди можна вийти, да? До входу в замок. Так. Давайте до бальної зали пройдемо. Тут нічого такого немає, да? Можливо, десь сюди потрібно застосувати, ні? Ні. Виходимо. Давайте сходимо до бібліотеки. Ми там ще не були. І ти смієш брехати мені? Дякую, пані Атіє. Повірте, я не брешу. Підлабузник. Ящики ніхто не розкривав. Я вірю тобі, дармоїде. А тепер скажи мені, що з другою посилкою? Хто-небудь бачив, як її доставали? Ні, пані. Монтаж у безпеці та замкнений у котельні. Все, як ви не казали. Добре, нам не треба повторення інциденту із табличками. Ти дотримувався моїх інструкцій щодо замка. Слово в слово, дорога пані Атіє, я б ніколи не підвів вас. Атія задоволена, а тепер зникни, поки тебе не помітила сищиця. Ви вшанували мене своєю присутністю, пані. Хм. Дивні речі відбуваються тут, привиди, єгипетські таблички, тепер це? Я повинна знайти котельню до того, як завершу своє розслідування та поїду. Я повинна дізнатися про цю Атію Грінліф, якомога більше. Да, досить цікаво, збережемо гру. Давайте прям на цьому перепишемо. Так, на цьому.
Так, давайте будемо тут дивитися, що тут у нас цікаво є. Історія. Схоже, тут вони зберігають книги з історії. Зараз ми і не до них. Книга. Книга із астрології. Щось про астрологію в Єгипті, методи та дослідження. Думаю, вони читали її, коли я прийшла. Мистецтво. Як я вже казала, я не дуже розбираюсь в мистецтві, але гарні картини мені дуже подобаються. Так, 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 так. History. Історія. Книги з науки. Наука. Мій батько був вражений такою колекцією. Йому дуже подобалась техніка. Особливо авіаційні двигуни. Він любив будувати моделі літаків із електродвигунами. І це в нього добре виходило. Так, мистецтво, історія. Астрологія. Пергамент. Шматок пергаменту. Пергамент ще один. Пергамент. Напевно, потрібно скласти пергамент. Так. Пергамент. Пергамент. Так. І пергамент. О, починається. Напевно, отак. Добре, давайте потім. Щас, зараз я тут ще. Подивлюся, що тут. Що це у нас таке? Ліхтарик. Напевно, ще кудись нам потрібно лізти в темне приміщення. В котельню, напевно, щоб щось там побачити, що той підлабузник залишив. Цієї пані Грінлі в Атії. Так, що це я взяв? Ліхтарик, ясно. Добре. Зараз я зберу ручки разу, щоб постараюсь його, знаєте, чи вилити, чи ще щось, щоб не було проблем. Тут я збережу гру. Зберіг, друзі. Тепер давайте пограємося з тим пазлом. Напевно, це отак. Це отак, ясно що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все збилося. Все збилося. Це сюди. Це ось так. Це в сторону. Це ось так. Тобто нема це отак. Це, напевно, отак. Чи ні? Можливо, ні. Так, зараз. Фух, ох, ці пазли, люблю я таке. Так. Да, давайте все в сторону і будемо пробувати, тому що... Спочатку давайте отак зробимо. Потім... Так, ні? Ні. Значить, так просто, але все одно, напевно, отак. Ні. Можливо, отак. Напевно, ні, друзі. Ага, ось. Так. Шматок у нас є. Тепер, друзі. Ну, тут же, думаю, буде легше. Надіюся. Тепер цей шматок. Цей шматок. Да, як я люблю складати такі речі.
Фух, так добре. Я думаю, вам цікаво, як я це складаю. Не нудно. Хтось з вас дивиться, думає, який він баран. Ага, так сказати, а взагалі, щоб таке зібрати, потрібно ще й думати. Але ми з вами думаємо, знаємо, що зробимо, да, друзі? Так. Чекайте. Оце воно повинно, напевно, бути. Я в ступорі, друзі, давайте якось. Напевно, отак. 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 Отак буде правильніше. Бачите, склалося. Так. Так, тепер. Ні, тут ніяк. Цей кусок шмат сюди ніяк не полізе. Угу. Та ми з вами розумні, друзі. Бачите як. Тепер. Прям без підсказок, без нічого. Це вже логічно сюди, я вже бачу. Угу. Це якась карта, бачите, карта. Ні. А тут як? Угу. Отак. Так же? Да, склалося, бачите, не можу нічого зробити. Ну і тепер. Отак. Це сюди. Оп. Опа. Бінго. Як, чесно кажучи, і гадки немає, що це. Але ми склали, друзі. Ми з вами розумні. Розумаки. Дуже цікаво. Стара астрологічна карта, класні двічі, щоб розглянути. Ну, тут що в нас тут бачимо? Тобто ці кульки, що ми взяли. Бачите кольори? Жовтий, синій, червоний, зелений, фіолетовий. Плутко Сатурн. Тобто вони зв'язані між собою. Виключено. Ліхтариком. Добре. Секція з медицини. Завжди важливо знати хоч щось про медицину. Ніколи не знаєш, коли це може тобі знадобитися. Геш? Егеш. Давайте я збережу гру тепер ще після цього, щоб постарався його, ви знаєте, друзі. Так. Зберігаю гру. І тепер давайте підемо далі, напевно, що нам робити. Навіть не знаю. Бальний зал, тут нічого, але бальний зал немає. Може відправити Хаві? Що це означає? Це карта чи що? Ні? Ні? Що робити, друзі? Так. Добре, карта. Кульки. Сюди тут нічого в нас не змінилося. Це ніяк не зв'язано, да, напевно, з цим карта. Потрібно ще око одне сюди вставити. Теж нічого не впливає. Ліхтариком посвітив в око, щоб. Добре, це теж виходимо звідси. Теж нічого не змінилося. Тоді сходимо ми ще. Волога серфетка з миючим засобом. Навіщо вона потрібна нам, я не знаю. Ліхтарик, карта. Теж.
Тобто, друзі, пані Грінліф Атії, точніше, ну, Атія, пані Грінліф, все ж вона є. Ми їй не подобаємося. Це явно. І вона буде робити все, щоб ми тут не шастали взагалі. Двері замкнені. Кабінет власника теж не зайдемо сюди. Ліхтарик. Вологі серветки. Чого нема такого? З цим ми не можемо спілкуватися. Можливо, щось тут потрібно робити. Щось з тими лицарськими блатунками, я думаю, полюбе в майбутньому те робити чи ні. Добре. Виходимо сюди. Думаю, мені потрібно буде тут довше, вона каже. Цікаво, друзі, цікаво. Цікаво. Можливо, щось ми... А, підвал вже зачинений. Підвал вже зачинений, друзі. Бібліотеки тут ми все ж, да? Що ми тут можемо? Ух ти! А як я пропустив це? Ага, тобто сюди і сюди, до стільця. Я пропустив це, друзі. Потрібно, напевно, щоб все воно склалося, так? Да? Так. Всі крутяться, виходять тільки верхній і нижній не крутяться. Отак. Ще одна головоломка, друзі. З якою треба ігратися. Можливо, вгадаю. Ні. Не вгадаю, друзі, так. Є підсказки якісь? Можливо, як книги стоять? Так, а при чому це? Тобто... Тут... Так... Так, так... Ну, дивіться, раз, два, три, чотири. Чотири ряда книг. І чотири ряда цієї крутілки, як кажуть. Не зовсім зрозуміло. Не зовсім зрозуміло, тому давайте. Зараз я буду гратися з цим, щоб вам дуже довго час не займати, щоб вам не було нудно. Так, в общем, друзі, поїхали далі. Я таки навгад понатикував, дивіться. Так, давайте зараз поставимо правильні послідовності, щоб було так, здається. Потім. Отак. І внизу, отак. Ой, отак. І вуаля. Обожнюю загадки, знаю, я не дуже скромна, та у мене непогано виходить. І що у нас тут? Такий самий блакитний кристал, який той, що я знайшла у тій скринці в підвалі. О, круто, дивіться. Тепер ми ставимо в око ті статуї. Це дуже круто, друзі. І щось буде відбуватися після цього. Це дуже шикарно. Давайте, друзі. Вирушаємо тоді до статуї.
Дворецький з нами не буде спілкуватися? Ні. Йдемо до статуї, друзі. Так, так, так. Вставляємо око. Схоже, все правильно. Ох, нічого собі, друзі. Просто жесть. І дуже цікаво. Тому, друзі, давайте на цьому дуже цікавому, як кажуть, така, знаєте, інтрига така. Що ж там за цією статуєю взагалі? Що ж там таке? Тому, друзі, закінчимо цю серію на самому цікавому. А ви ставте вподобаєчку, напишіть коментар, що ви думаєте взагалі про цю гру, як вона вам і так далі. Бачите, мені вже телефон дзвонить. Тому дякую всім за увагу. До наступної серії, друзі.